дізнаємося, як некалі наші бабулі і дядулі святкували свято Великдень. Ви знаєте, що таке Великдень? Знаєте, та коли красили яйки і обов'язково казали «Христос воскрес», а отказывали «Сапраўды воскрес». Христос воскрес, моей семьи здоровья, моему дому богатия, моему полю урожаю. Аминь. Христос воскрес, а мне жениха доброго. Аминь. Вось, внучка, пора уже нам и стол накрывать, але спочатку потрібно нам з тобою ручки помыть и лицо у свянцонной воде, але перед гэтым у мисочку потрібно покласти свянцоне яйка. Ось ми поклали сюди яйка свянцоне, а зараз ми будемо мити лицо і ручки. Спочатку внучка буде мити, а потім я. Чуєш, волочобники йдуть, де пісні п'ють, навіть до нас у гості. Сапраўды воскрес! Христос воскрес! Сапраўды воскрес! Христос воскрес! Сапраўды воскрес! Дозвольте повіншувати вас з таким цудовним святом, святом обудження природи, со святом сонця і надії. Велик святий нам день настав, со славой Бога воссиял. Христос Господь нам вечный свет, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Субботня полночь лишь прошла, заря недели чуть зашла, как ангел в дверь вокруг отверз. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Сьогодні в нашій хаті свято, запрошаємо вас завзято. Чим багатий, тим і ради. Тут і сало, і бліни, бульба з яйками відни. Вабить вока мед духмяний, скринка повниться сметани. На Великдень була така гульня, як катання яйка з горки. І потрібно було не просто його кидати, це яйка, а катити. Ось зараз я вам покажу, як це робилося. Оп. А зараз ви кожен поспробуєте по одному. Ось так. І чиє далі закотиться, то і переможця. Кати. А яшчэ, мои дороженькие, знаете, что на Великдень робили? Робили на яйках драпанки. Ой, зараз я вам дам вот такие иголочки. И по яєчку беру. Что хочешь, можно там надрапать. Давайте мы с вами поспробуем, у кого что отрымается. Ну что, отрымалося? Ой, гляньте, як хорошо дети тут надрапали. Битки есть. Ну, давай поспробуем биться. Ой, бачиш, якое моє? Крепчайшее. То давайте будем с вами биться. Будем? Ну, давайте. Вот то яйко, которое не побьется, называется маца. У кого? У кого самое моцное? Вот у этого хлопчика самое моцное. Мы с вами уже засиделись. Можете пора навести долей. До наступных людей. Счастья, здоровья вашему дому. На перший день на Великдень Христос воскрес, Сын Божий. Волочебники собирались, Христос
дому всього самого найлепшого. Подарунки наші приймаються, про нас не забувайте і на другий год завітайте.